Друзі, вітаю на каналі «Наша дача». Сьогодні ми проводимо перше підживлення озимого часнику, яке дозволить нам отримати на ньому більш високий врожай. Я в цьому відео хочу показати, як виглядають рослинки озимого часнику на кінець березня, а також поговоримо за компоненти підживлення, яке будемо застосовувати сьогодні. Ну що, пішли оглядати? На кінець березня часник виглядає ось так, вже 3-4-5 справжніх листячків. Саме в такому розвитку можна проводити підживлення, за яке піде мова. На деяких рослинках я вже бачу, що почали жовтіти кінчики листячків. Їхали на дачу і побачив грядку з часником на городі у когось, там вони ще більш такі жовті. Не треба до такого доводити рослинки, треба їх підживити зараз азотом. Той азот, що був на цій грядці, він частково вимився дощами, частково зв'язався фосфатами, став майже недоступним для кореневої системи часнику. Тому ми зараз і будемо проводити підживлення саме азотом і ще деякими компонентами. Ось я їх вже приготував. І, до речі, давайте подивимось на градусник. Ми завжди ставимо заздалегідь, щоб дивитися, наскільки прогрілося ґрунт на глибині 10 см. Зараз 20 градусів, але це тільки сьогодні він такий прогрітий став. До цього 12 градусів. Можна починати проводити підживлення, яке ми сьогодні будемо робити, коли ґрунт прогріється не менш ніж 8-10 градусів. 20 – то взагалі вже перегрів якийсь. Я показував відео, ми нещодавно, пару тижнів тому, прибирали мульчуючий матеріал, солому, яким був вкритий цей часник. Прибрали для того, щоб ґрунт швидше прогрівся. Він прогрітий зараз. Коренева система почала працювати, і підживлення, які ми зараз застосуємо до цих рослинок, воно буде гарно діяти на позеленіння рослин і на нарощування зеленої маси. Застосовувати будемо два добрива потрішки. Перший з них – це аміачна селітра, саме це азотне добриво. Найкращим чином працює в холодному ґрунті. Карбамід поки працювати так ефективно не буде. Тому, друзі, якщо є селітра, краще застосовувати селітра. 20 грамів на 10 літрів води. І другий компонент – магній сульфат, сірчано-кислий. Магній буде допомагати азоту із аміачної селітри підзеленювати листя. А сірка, сульфат, вона буде допомагати роботі кореневої системи, і взагалі часник, цибуля рібчаста і всі інші цибулькові рослини, вони дуже люблять сірку, тому саме магній сульфат. Також 20 грамів на 10 літрів. Також в цей розчин я додам фертірут. Це укорінювач, який допоможе до нарощування кореневої системи. Чим більше ось навесні наросте коренева система, тим більше виростуть листя і, відповідно, тим більше буде головка. Тому, друзі, 25 мл фертіруту на 10 літрів води. І давайте нарешті проведемо підживлення. Справа в тому, що цибулинка знаходиться на глибині 8 см, тому лити просто по поверхні добриво мало ефективне. Частково воно залишиться недоступним для кореневої системи. Тому треба добриво розчин донести до коріння. Робимо якимось предметом заглиблення і будемо поливати добривом точково, під самий коренець. Не треба промочувати шари ґрунту, то
не приносять користі. Ось так. Можна робити якусь бороздку вздовж рядочку. Ми раніше, коли багато вирощували, робили саме бороздку глибиною 4-5 см вздовж, поливали в неї і потім засипали її. Щоб... І тут також будемо засипати, але зараз ми такі тачкові робимо заглиблення сантиметрів 8 глибини. І в них вже заливаємо, як в стаканчики, потрібну кількість. Ось так. Такої кількості розчину цілком буде достатньо під одну окрему рослинку. Розчин такого трішки коричневого кольору, це за рахунок фертіруту. Він має у своєму складі гумату трішки, що також є корисним і дасть свій результат. Давайте інший ряд. Так, ось такі заглиблення. І давайте їх також заповнимо розчином. Смокталась водичка, можна вже закривати, щоб не випаровувалась волога з глибини. На цьому все. Дякую за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!